На Запоріжжі за останню добу 74 випадки COVID-19. Нових смертей і випадків одужання немає. В Україні за добу занедужили 890 осіб. 27 хворих померли. Понад 400 одужали. Триває кампанія імунізації. Загалом на сьогоднішній день щепилося понад 7,5 мільйонів українців. Вакцинація від коронавірусу не має зупинятися через свята. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в ефірі одного із національних телеканалів. За його словами, тих, хто бажає отримати щеплення, будуть заохочувати. Всі, хто вакцинується в центрах масової вакцинації, в пунктах щеплення, із середи всі українці отримують безкоштовні квитки на святковий концерт, приурочений до Дня Незалежності, який відбудеться 24 серпня на НСК «Олімпійський». Схожі заохочення використовують і у сусідньому Дніпрі. Там за укол місцева влада пропонує безкоштовний проїзд на місяць будь-яким видом транспорту. Також є варіант дарувати квитки у кіно чи театр, як це зробили у Полтаві. Тим часом пандемія вирує у Грузії. Там за добу підтвердили понад 6200 нових інфікувань. Спокійніше за всіх у Новій Зеландії. Лише одне зараження за останні півроку. Втім, уряд все одно запроваджує національний локдаун через побоювання смертоносного штаму Дельта. Спочатку пандемії у світі захворіли понад 208 мільйонів людей, 4 мільйони 387 тисяч померли, понад 187 мільйонів одужали.